партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю усіх, дорослих і малих, веселих і не дуже, усіх, хто до нас не байдужий. Не забуваємо про вас і ми, прогноз розкажемо разом з добрими людьми. 19 серпня по області буде хмарно, без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі 10-15 градусів тепла. В день від 25 до 30 градусів вище нуля. 19 серпня по місту буде хмарно, без опадів, вітер слабкий, температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, в день від 27 до 29 градусів вище нуля. Передаю всім привіт, дякую. Розказали прогноз, тепер можна прощатись. Побажаю вам тільки завжди залишатись доброзичливими і хорошими людьми. Любіть і пам'ятайте, що любимо вас і ми. З вами була Оля Савуляк, до наступної зустрічі, па-па. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.